Вітаю вас всіх гостях себе на каналі. Сьогодні у нас 20 березня, 16-й день інкубування індюшиних яєць та 9-й день інкубації курячих яєць. Сьогодні стався ще у нас такий казус. Знову вимкнули світло і знову на довгий період, на 8 годин. Тому прийшлося не солодко, але тим не менше хочу перевірити вже зараз увечері, що тут наше яйце. Мене цікавить найбільше. Отож, хочу перевірити, як тут поживає індюшини яйце. І я вже вчора вчепила датчик на яйце, на індика, так як мене хвилює саме, щоб там не було ніякого перегріву. Можете бачити, що на інкубаторі вологість 63%. Я воду не доливала ще в цей інкубатор. Виставлена температура 37,8. А на яйці вже температура коливається 37,9-38. Нормальна температура для інкубування індюшиного, курячого, качиного яйця, що була на яйці, саме до 38,5. Наразі тут проходить спільна інкубація, я думаю, що вам усім відомо. Заклала я інкубатор індюшини яйця і уже на 7-му добу заклала, ну виходить на 8-му, бо нульову не рахуємо, доклала куряче яйце. Так як планую, щоб вивід у мене був на один день і курячого, і індюшиного яйця. Уже з сьогоднішнього дня почну провітрювати хвилин 10 зранку і ввечері. Ну і провітрення ми завжди робимо, відкривши кришку інкубатора, а не інакше. Вентиляційне віконечко відкривати я не буду. Відкрию ще ось цю заглушечку. І вже до завершення інкубації, навіть якщо буде йти вивід, цю заглушку закривати вже не буду. Нагадаю всім, що даний метод інкубації не є прикладом для наслідування. Це є моя експериментальна така інкубація загалом. Для того, щоб показати наглядно, як я справляюся з багатоступеневою закладкою. Запитуєте мене, чи варто інкубувати качине та куряче яйце. Ну, качка – це водоплаваюча птиця, а курка – все-таки сухопутна птиця. І інкубація у них відрізняється саме за режимом вологості. Температура і надалі, що в качках, що в курах, що в індиках, я слідкую, повторюся, тільки по датчику на яйці. І то вже з того моменту, коли пташеня достатньо розвинулося. Якщо це куряче яйце, то з 15-го дня. На індюшини зачепила трошечки раніше, тому що хвилююся, бо тут іде закладений повний інкубатор. І переживаю, щоб не перегріти. Тут інкубується індик бік 6, тому ці яйця мені як золоті. Зараз хочу разом з вами перевірити, чи все там в порядку, бо, повторюсь, води не було води. Світла не було 8 годин, а це таки досить багато. Так. Ось зараз покажу, як виглядає датчик на яйце, куди я його вчепила. Бачите? В принципі, можна би було ще його не зачіпляти, так як індюша розвивається, рухається, ще не оприділилися з місцем свого проживання і розвитку. Але, ще раз повторюсь, я хвилювалася, щоб тут не було перегріву. Ну і загалом скажу вам, що датчик на яйце, не мусите його використовувати. Я бачу, що багато хто не використовує його і в них успішно проходить інкубація. Вже вирішуйте самостійно, бажаєте ви його прикріплювати чи ні. Якщо ж все-таки ви захочете його прикріпити, то я вам залишу в описі під цим відео цілий прямий ефір, де я розповідаю, де я купувала
той датчик, як його потрібно відкалібрувати і загалом, чому я саме обрала інкубацію з використанням саме датчика на яйце. Як на мене, це найбезпечніший спосіб, щоб інкубація пройшла вдало та максимально збільшує відсоток виведення пташенят. Ви, звичайно, собі вирішуєте самостійно. Єдине, що прошу, обрати метод інкубації якогось одного ютубера і вже до нього прислухатися. З часом, звичайно, ви собі оприділите свій власний метод інкубації і вже відчуєте роботу свого інкубатора і вже самостійно почнете проводити ці інкубації, і вам нічия допомога вже не буде потрібна. Ну, бачу, пару яєць просвічу ще курячих, чи не позамерзали наші пташенята. Отже, це вже друга інкубація, коли вимикають світло. Що потрібно робити в цей момент? Обов'язково вимкнути. Обов'язковому порядку вимкнути усі. Бачите, у Марана як видно. Ось. До речі, мені отак вживу не видно так, як видно на камеру. Тому добре, що є. Я сумнівалася у Маранах, чи тут хтось є, якщо чесно, бо мені не дуже було видно. Ну, бачу, що є. Чудово. Отже, що потрібно робити, коли вимкнули світло? У обов'язковому порядку вимкнути всі електроприбори з енергомережі. Це прям в обов'язковому порядку. Далі варто би було звернутися в енергомережу. Ну, я, до прикладу, зранку звернулася в енергомережу, запитала, коли планують подати світло та яка причина вимкнення. Відповідно, сказали, що світло подадуть через 8 годин. Ну, значить, вже прийшлося якісь міри застосовувати, так як у мене в одному з моїх інкубаторів, по яких я проводжу відеоінструкції по інкубаціях. Сьогодні 20-та доба і вже є накльов. Ну, тим не менше, прийшлося гріти воду в екстреному порядку і класти туди пляшечки. Чи живі там яйця, я не знаю. Ну, курчата пищать, накльов, бачу, збільшується. Ну, про це я з вами обов'язково зніму відео. Але ви його вже побачите, коли вже виведуться там пташенята. Побачите результат, який відсоток виведення був у тому інкубаторі. І я вам усе коротенько повставляю. Кожен фрагмент, який відбувається, і кожні нюанси та моменти, які в мене також відбуваються. Загалом скажу вам одне. Звичайно, потрібно би було подумати про те, що варто закупити генератор, так як я вже зайнялася цим ділом. Або акумулятор, або зараз є дуже багато гаджетів, які приспособлені для того, щоб ввімкнути електроприбори. Тим не менше, не кожна людина має можливість і та змогу закупити собі ті чи інші агрегати. Якщо у вас є така можливість і ви бажаєте мені зробити якусь приємну та корисний подарунок, то я тільки з задоволенням його прийму. А ось, як би кажучи, так виховувати мене, так, в коментарях, що варто чи не варто, не потрібно. Ось. Ну і взагалі я вважаю, що в сільських місцевостях не кожна має змогу, господиня чи то господар, підключити до енергомережі. І загалом мені було цікаво не тільки теоретично в інструкції прочитати, чи справиться інкубатор і утримає тут температуру задану. Взагалі, чи інкубація буде продовжуватися, наскільки вона розвинеться, чи взагалі погубиться на різних етапах інкубування, коли немає світла. Це дуже ризиковано,
Але і для того я знімаю свій канал, щоб ви самостійно не ризикували, а могли на моєму прикладі побачити, наскільки ефективний той чи інший метод. І ось скажу вам висновок, до чого я так довго йшла. Усі пташенята, усі яйця, такий спойлер, так? Спойлер називається, усі яйця, там де йде на кльов і виведення, вже планується на 21 добу, усі живі. Усі яйця у інкубаторі, де 9-та доба інкубації курячих та 16-та доба інкубації індюшиних, усі яйця живі. Ну і там в інкубаторі, де в мене інкубується бройлер Сасо, також усі яйця живі. Тому інкубатор справляється на, можна сказати, 12 балів. В перший раз я не приймала ніяких мір, 12 годин світла не було. Інкубатори були вимкнені з енергомережі, і я їх не відкривала, кришку інкубатора, тобто не відкривала зовсім. І так, коли дали енергомережу, тоді я відкрила кришку інкубатора, буквально на хвилин 5-7, для того, щоб вивільнити зайву вологу і щоб яйця дихнули свіжим киснем, накрила і продовжила інкубацію. І тим не менше, інкубація продовжується чудово. Тут я застосовую ручний метод перевороту яйця. Води ще не доливала, тримаємо воду, пам'ятаємо, в діапазоні 55%. 10% вліво, 10% вправо, це є нормально. Тому надалі продовжую інкубувати в цьому ж режимі. Думаю, що відкривши вже корочок оцей, де він там дівся, відкривши цей корочок, уже далі волога буде вивітрюватись набагато швидше і надалі вже буду дивитися. Якщо волога, до прикладу, зранку опустилася, я бачу 45%, я відкриваю кришку для того, щоб обернути яйце вручну зранку і ввечері. Ось, і вже тоді я можу долити води. Ніколи воду я в грамах не виміряю. Ось є пляшечка, орієнтовно перевернули, натиснули, порахували до 3 і перестали. В общем, тут отвір є однаковий у всіх пляшках. Не знаю, в грамах не рахую. Ось. Тому ви вже собі також приловчіться, придивіться, як вам буде, там, скільки грам. В общем, проекспериментуйте на своєму інкубаторі. Ось так. Питали мене, чи шкодить інкубатору те, що його відкривати, якщо є потреба долити води в перших там 3 доби інкубування. Воду можемо доливати, інкубатор можемо відкривати, тому що я, до прикладу, я перевертаю тут яйце зранку і ввечері двічі. На мою інкубацію це не пошкодило і на вашу не пошкодить. Що ж, загалом яйце вже остудилося, поки я його обертала та поки з вами спілкувалася, тому можемо продовжувати інкубування. Ось так. Ці інкубатори пройшли Рим і мідні труби, як то кажуть у народі, тому можете сміливо інкубувати і не хвилюватися за вимкнення електрики у вашому регіоні. Звичайно, я не знаю, як вони себе поведуть, якщо кожного дня би вимикали, до прикладу, світло. Але якщо ось так у мене раз вимкнули на початку інкубації і ось зараз, то вважаю, нічого страшного. Загалом, всім дякую, хто додивляється мої відео до кінця. Обов'язково пишіть свої коментарі. Не забувайте ставити вподобайки. Не забувайте підписуватись на мій канал. Всім бажаю вдалих інкубацій. Нехай у вас усе вийде. Ніколи не бійтеся, ризикуйте. Обов'язково все нотуйте, аналізуйте. І вже надалі робіть власні висновки, і все у вас обов'язково буде. Дякую всім Збройним силам України за їхню мужність, за їхню відвагу. Нехай всіх їх Бог береже і повертає нам якнайшвидше додому. І бажаємо всім нам миру.
До нових зустрічей!